Скільки хворіє дітей, скільки зайнято пацієнтами з підозрюваними хворих на ковід. Сьогодні задіяно 10 закладів. Місто Кременчук збільшило ліжковий фонд, враховуючи, що кількість пацієнтів, дітей збільшилась і потребувала госпіталізації. І в оперативному режимі приймається рішення щодо збільшення і кількості госпіталізації даних пацієнтів і розширення ліжкового фонду. Що надзвичайно важливо для лікування пацієнтів, Міністерством охорони здоров'я 4.02.2022 року поміняло стандарти надання медичної допомоги. Це наказ 230, дає вже чітко змінені підходи, враховуючи цей об'єм даних і змінені підходи щодо діагностики, щодо ізоляції і таке інше. Цей наказ доведений до медичних працівників. Що надзвичайно важливо є те, що область отримала молнопіравір 200 по 200 мг, 8696 упаковок номером 40. Тобто цей препарат доставлений і у заклади сьогодні получається препарат на території обласної клінічної лікарні, як вона визначена заклад, який отримав і роздається препарат відповідно до розподілу. Просиби були в ОТГ, теж цікавиться у керівників закладів, чи вони отримали даний препарат, бо він буде йти на первинну ланку, і щоб активно розпочати лікування даними препаратами, які вже є конкретно розроблені і діють на COVID-19. Щодо вакцинації, ну ви бачите, які терміни у нас є. Сьогодні змінили плани, змінили кількість нам вакцинованих, ми знаходимося, коронавірусом, друге-третє місце. Але хотілося, щоб ми все-таки більше активніше. Це ви бачите, скільки в нас отримали першу дозу, але якщо дивитися до кількості дорослого населення, то першу дозу від дорослого населення отримали 59,7% дорослого населення. Якщо дивитися щодо другої дози, то ми бачимо, що сьогодні це 56,5% дорослого населення отримали дві дози. Тобто це повністю, які є сьогодні вакциновані. Щодо додаткових доз вакцини, то 730 осіб отримали додаткову дозу і 33 тисячі осіб бустерною дозою сьогодні вакциновані.